Остров Володимир. Я майстер перенесень декоративної штукатури в місті Ковелі. Зараз ми знаходимося в новому об'єкті. Це в нас кухня в районі 16 квадратних метрів. Наносити ми тут будемо акриловий мармур міні. Це нас іде компанія Фейдал. Дуже популярній техніці Гротто. І ще будемо додавати туди венеціанську штукатурку для кращого блиску наших бережків. І це все будемо підполіровувати. Що хотів би зразу сказати по стінам. Стіни у нас були затягнуті мозаїкою такого світло-сірого кольору, але замовник нас захотів проробити декор. І ми сам кварцгрунт, він вже нанесений, до речі, він нанесений в кольорі OV7B. Також ми той самий колір, це у нас світло-кремовий колір. Той самий колір ми наносили, кольорували так само і структурну фарбу, і мармурін міні, і венеціанську штукатурку. Це обов'язково тонувати один той самий колір. Ми це все за кварцґрунтом пройшлися, трошки освітлили нашу підложку, щоб не просвітлювалася сама ця мозаїка в темнішому кольорі. І техніка нанесення зараз буде це все відео приємного перегляду. Так, ми продовжуємо працювати. Нагадаю, що кварцгрунт вже був у нас нанесений в такому самому кольорі, був затонований так само, як і сама структурна фарба. Зараз наносимо структурну фарбу, носити неї буду простим шпателем в нержавіючій сталі, затягуватиму це все на здір, і в районі 2-3 квадратів, як я пройду, буду робити невеличку шубку за допомогою структурного валіка. Так, десь 1,5 квадрата ми вже пройшли, беремо структурний валік і піднімаємо шубку. Сама перевага в цьому структурному валіку яка? Так, якби ви не катали його чи зверху донизу, чи з боку в бік, шубка буде одинакова. Можна, звичайно, і простим валіком катати, але він буде часом забиватися і у вас буде нерівномірна шубка. Так, ми продовжуємо працювати. Я вже трішки набив мармуріна. Дивіться, техніка набивки дуже проста. Я взяв трішки мармуріна на кришку і венеціанською кельмою роблю невеличку таку тамповочку. І переношу матеріал на стіну. При нанесенні мармуріну на стіну старайтесь, щоб малюнок набивки був більш-менш рівномірним. Так, закінчили ми до кінця стіни нашу набивку Гротто. Пройшло приблизно десь 35-40 хвилин. Наш матеріал став трішки такий матовіший. Це саме той час, коли треба приглажувати самі вершки нашого мармуріна. Матеріал майже не приліпає до шпателя. Це саме той час, коли треба приглажувати різні сторони. Якщо вам десь трошки малюночка замало, це не біда,
даєте трішки матеріалу на шпатель, який небагато, і можете трішки додати. Так, зараз приступаємо до нанесення венеціанської штукатурки. Саму венеціанську штукатурку я розбавив акриловим ґрунтом десь на відсотків 25-30 і довів неї до стану такої латексної краски. Венеціанську штукатурку буде наносити в два шари. Так, десь в районі 2 квадратних метрів ми прокатали Венецію. Зараз беремо венеціанську келюму і знімаємо залишки. І через хвилинки дві одразу вертаємося і підполіровуємо. Якщо ви цього не зробите, блиску у вас ніякого не буде. Закінчили ми нашу кухню. Нагадаю, що ми наносили акриловий мармурін Міні, це на себе компанія Феїдал. Сама штукатурка доволі стійка до биття, вона дуже легко миється, має дуже гарний блиск. По техніці нанесення. Стіни можуть у нас бути либо пошпакльовані як під шпалери, либо під покраску. Це не принципово, так як це товстошаровий декор, він це все перекриває. Якщо у вас є якісь такі невеличкі ямки чи якісь задири. Тут у нас було, скажімо так, натягнута мозаїка, шубка. Ми просто по мозаїці взяли кварцгрунт, пройшлися це все кварцгрунтом. Всі матеріали тонували один той ж самий колір. І кварцгрунт у нас повністю висох. Ми наносили структурну фарбу, наносили неї на здір і піднімали шубку структурним валіком. Після повного висихання ми брали сам матеріал мармурін міні, брали його на кришку, робили невеличку тамповочку і переносили матеріал на стіну. І через деякий час ми формували сам малюночок і приглянцовували нею венеціанською кельмою. І як він у нас повністю вже висох, ми ще нанесли в два шари венеціанську штукатурку, наносили мене, розводили мене до стану латексної краски, наносили мене валіком. І зараз вже після того заглянцовували венеціанською кельмою. Бо тому що якщо ви неї не заглянцуєте, блиску ніякого у вас не буде. І ще покрили це все захисним шаром воску. Воск у нас був супервоск. Також ми наносили його валіком і заполірували венеціанською кельмою. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Феїдал Україна!